Про крадіжку та перепродаж окупантами українського зерна Київ говорить не вперше. Але вперше російське судно із награбованим затримали, а сам вантаж перевіряють. Відомо, що зараз корабель перебуває за кілометр від турецького порту Карасу. Ця ситуація є прецедентом, бо всі документи на вантаж оформили у окупованому Бердянську, тобто вони підтверджують, що РФ не має жодного права на зерно. З офіційним запитом про затримання судна до Анкари звернулася Генпрокуратура. Вона просить вилучити зразки зерна для судово-медичної експертизи та притягнути до відповідальності усіх, хто причетний до вивезення. Жібек Жолі – суховантажне судно, яке належить казахській компанії, але його зафрахтувала російська фірма і ходить воно під російським прапором. Пересування цього корабля та багатьох інших вже 3 місяці під спостереженням морських аналітиків. Вони слідкують за активністю в українських водах. Ми бачимо, що впродовж травня це судно зникало з радарів, тобто вимикало локацію. Воно зникало двічі, періодом на 6 днів. І ми робимо висновок, що за цей час воно зайшло у контрольований Росією український порт, забрало вантаж і повернулося. Далі знову увімкнуло передавач і вирушило до місця призначення. Тактику приховання сигналу ми спостерігаємо за російськими кораблями з 24 лютого. До того часу ми не бачили такої поведінки, просто-напросто тому, що росіянам не потрібно було ухилятися від спостережень за їхнім пересуванням. Щодо самого вантажу та його кінцевої точки призначення, то з цією інформацією допомогла псевдовлада Бердянська. Новопризначений окупантами губернатор Запоріжжя написав у соцмережах про те, що 7 000 тонн зерна відправлять до дружніх країн. Аналітикам лише залишалося підтвердити, що справді в Азовське море судно зайшло порожнім, а вийшло значно просівши у воді. Насправді, вимкнення геолокації – це не просто незвична практика в судноплавстві. Це порушення міжнародних морських угод, зокрема Конвенція щодо безпеки життя у морі, зобов'язує усі судна цілодобово тримати ввімкненими сигнали для відслідковування. Винятки дозволяються лише в небезпечних водах, приміром, коли є загроза нападу піратів. Але заковика в тому, що карати за таку безвідповідальну та навіть кримінальну поведінку має та країна, під прапором якої ходить судно. А у цьому випадку кримінальна діяльність відбувається явно за згоди, чи точніше за вказівкою Москви. Вимкнення сигналу в Азовському морі зараз не дивує, бо його вважають зоною підвищеної небезпеки. Але незвичним залишається те, що ідентифікаційний сигнал вимикають лише на час завантаження і потім на час розвантаження. Такої поведінки ми не спостерігали за цими суднами раніше, тому у нас є достатньо причин припускати, що вони перевозять крадене українське зерно. І це зовсім не єдиний випадок сумнівних перевезень російськими суднами. Лондонські аналітики раніше відстежили ще щонайменше 2 успішних доправлення вантажу з українського узбережжя до турецького. А загалом в українських територіальних водах помічені 12 російських суден, що роблять по 2 перевезення на місяць, зокрема до Сирії та Лівану. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.